Как закрепить мир на Донбассе, наладить там спокойную жизнь? С этого вопроса мы начали беседу с Юлией Тимошенко. Нам было интересно узнать точку зрения политика на непростые процессы, которые сейчас происходят на востоке страны, и услышать ее вариант изменения ситуации в лучшую сторону. Юлія Леонідівна, добрий вечір. Доброго вечора. Маємо перемир'я на Донбасі, маємо сподівання, що це переросте в стійкий мир. На вашу думку, як досвідченого політика, яким має бути Україна завтра? І яким має бути Донбас в складі завтрашньої України? Перш за все, перемир'я – це прекрасно. І дуже добре, що чесно говорить президент України, що це перемир'я. Для того, щоб досягнути миру, треба ще працювати на дипломатичному рівні. І тому, коли сьогодні ставлять питання, як проводити вибори на окупованій частині Донбасу, у нас чітко є 5 позицій, після яких лише можна проводити ці вибори. Тому що проведення виборів – це просто констатація того, що Донбас повернувся до мирного життя. А провести вибори можна, якщо перше – будуть виведені всі війська, друге, буде виведено все озброєння. Третє, люди повернуться, які зараз рахуються біженцями, до своїх осель і будуть точно знати, що їм нічого не загрожує. Четверте, нам потрібно відновити кордон. І вибори треба провести так, щоб вони реально пройшли по міжнародним стандартам. Тоді це буде фіксація не перемир'я, а миру, і тоді вибори стабілізують ситуацію і приведуть до нормального життя, до початку нормального життя людей. Якщо вибори будуть проведені на окупованій території без виконання цих умов, то ми можемо прийти до того, що ця територія буде, по суті справи, підмята під себе тими людьми, які сьогодні там воюють, і як наслідок мир не замінить перемир'я, а стане новим плацдармом для того, щоб просуватися по території України далі. І ви правильно задали питання, що після того, як будуть всі ці 5 позицій дотримані, і коли реально буде встановлений мир, я вважаю, і всі вважають в Україні, що Донбас – це невід'ємна частина України. Так вважає більшість людей, в тому числі і на Донбасі. Нам потрібно буде всіма силами і України, і світової спільноти відновлювати там на Донбасі нормальне життя. Треба буде вкласти гроші в поновлення інфраструктури, відновлення будинків, осель людей і, безумовно, окремі фінанси треба буде витратити на те, щоб люди отримали мікрокредитування і повернулися до нормального життя, поки вони зможуть повернутися до роботи. Без будь-яких сумнівів треба поновити виплати соціальних всіх платежів, пенсій, заробітних плат бюджетникам. Треба Україні нести відповідальність за Донбас, і треба робити все для того, щоб Україна знову стала цілісною територією, цілісною країною. Місцеві вибори, підготовка до них була непростою, як на мене. Дуже багато політичних гасел були спрямовані не на місцеві вибори. Ну, там, ЖКГ, дороги, виплати людям на місцях. А все ж таки політичні партії зробили установку на якісь такі, знаєте, програмні речі. Чи спрацювало, як на вашу думку? Ці вибори дуже знакові для України. Чому вони знакові? Чому взагалі треба на них іти? І чому треба боротися за те, щоб вони пройшли чесно і щоб були приведені гідні люди? Є декілька причин. Сьогодні ми бачимо, що реформи в центрі України, реальні зміни, на які очікують люди, це відновлення справедливості, очищення від корупції, становлення економіки, на жаль, повернення правосуддя, судової системи правосудної. Все це не пішло. Всі розуміють, що цього не відбулося. І крім того, ця корупція, яка сьогодні роз'їдає країну, вона не дає нам можливості стати на ноги. Всі розуміють, що ефективність сьогодні центральної влади дуже низька. І тому місцеві вибори можуть стати таким важливим етапом для того, щоб реформи, які не йдуть зверху, щоб вони пішли знизу. Ви думаєте, реально з місця, з низів запустити Абсолютно реально. реформи? Тому що зараз на порядку денному децентралізація, тобто наділення місцевих
місцевих органів влади більшими фінансами і більшими повноваженнями. І більшою відповідальністю. І більшою відповідальністю. І мова йде про те, що сьогодні виконавча влада буде не з центра приходити в регіони, а вона буде на місцях формуватися саме в цих радах. І тому, якщо реформи не йдуть зверху, зараз у нас унікальний шанс мирним шляхом, без чергових революцій, підняти ці реформи знизу і стати балансом для центральної влади місцевим органам влади. Тому я хочу сказати, що у нас не мусить бути безнадії. У нас категорично не можна бути такого, що це вічі опустили руки. Все можна поправити. Професійну команду до управління країною і можна багато чого виправляти швидко. Тобто бути оптимістами все одне. Спасибі за позитивні фінальні акценти. Дякую вам за розмову. Дякую дуже.